Вони розпочали свій творчий шлях із фестивалю «Червона рута». Тоді, у 1989-му, вони перемогли у рок-номінації «Щоправда» під творчим псевдо «Сестричка Віка». Саме після цього фестивалю гурт «Брати Гадюкіни» набув шаленої популярності. І зараз знову, після злетів і перерв, гурт приїхав до Чернівців із новим альбомом «Made in Ukraine». Пішла революція, на Україну пішла оця, ну, як то кажуть, мода на Україну. У мене особисто навіть було, можна не називати «Made in Ukraine», тому що ну, воно занадто якось попало в ситуацію, що ніби ми випустили альбом, ну, знаєте, якби... кон'юнктурно. Ні, це все було до того часу, всі 16 треків. Музиканти зазначають, хоча в альбомі лише веселі пісні, та це не означає, що гурт не переймається долею країни. Своїми композиціями вони хочуть підтримати народ. Я вважаю, що ми такі як стабілізатори, хоч трошки людям посмішок. Це не значить, що нам так радісно і ми такі дурнуваті, що не розуміємо, що йде війна. Але ми все-таки, я думаю, треба посміхатись і не нудьгувати. Брати Гадюкіни планують дати концерти і в інших містах, зокрема в планах гурту, і виступити на сході України. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.